Друзі, ви представляєте, навіть дають такі, коротше, чіпи, отак припиляєш і в тебе відкривається шафка. Офігеть, це тільки в Польщі таке може бути. Ой, не відкрилося. А що ж робити? Зараз ще раз спробую. Цікаво. О, відкрилося, дивіться. Все, можна ложити свої речі і до відзення. А то США по смаці профілі.